Ми дуже задоволені цією роботою. Я вже підкреслювала, що цілий рік були певні причини для того, щоб його розмістити на цій стіні. І ми дуже були раді з того, що почалися роботи. І якраз до Дня міста завершили ці роботи. І ми маємо таке зображення, яке буде оберігати наш будинок, надіємося, від всіх незгод. Митрополит Андрій Шептицький – це така непересічна особистість, це людина, яка своїм прикладом свого життя показала, що таке бути справжнім українцем, патріотом, християнином. Тобто це людина, на яку багато інших і молодих людей, в тому числі, рівняються. От, ми вибрали таке ще минулого року гарне місце, тобто це центр міста, навпроти катедральний собор. Визначну постать в такому хорошому місці, красивому, щоб тернополяни могли бачити, милуватися цим малюнком. Протягом року художники з одеської команди M97 Projects малювали портрет митрополита Андрея Шептицького на фасаді будинку, що на вулиці Брюкнера. Проходило дійство у рамках фестивалю «Артервізія». Організатори запевняють, на цьому не зупиняються. Планують й надалі покращувати наше місто. Ми працюємо над водонапірною башнею, а оглядову суддівську вишку ми вже закінчили в межах фестивалю, спільно з також міською радою, спільно з фестивалем, спільно з художником Тарас Феріс, це відомий тернопільський графіті-райтер, власне він наш постійний партнер, скажімо так, в художньому супроводі. Власне, зараз ми працюємо над тими малюнками.